Вітання усім, хто цікавиться політичним життям країни та стежить за роботою Верховної Ради. В ефірі проект «Парламент сьогодні». У студії для вас працюю я, Олександр Десятніков, і моя співведуча Наталія Андрущук. Рада вітати усіх наших глядачів. Хто в ці хвилини разом з нами, нагадую, що стежити за нашим ефіром можна не лише завдяки телетрансляції, а через цифрові платформи YouTube та Facebook. Окрім цього, сторінки телеканалу «Рада» доступні в Instagram, телеграм-каналах. Отже, долучайтеся, де зручно саме вам, і стежте за роботою депутатів разом з нами. До речі, на наших сторінках триває нове соцопитування. Ми цікавимось, чи вірите ви, що тарифи цієї зими не зростуть. Долучайтеся, результати оголосимо і обговоримо вже наприкінці тижня. Коротка довідка про сьогоднішній день. Всесвітній день охорони місць проживання відзначають на планеті 6 жовтня. Протягом усієї історії розвитку людина змінює природу, у тому числі й середовище існування тваринного і рослинного світу. Темпи зникнення флори та фауни різко зростають. Вчені б'ють на сполох, адже за 19 століть нашої ери на земній кулі повністю зникли 150 видів ссавців та 139 видів птахів. Порушення довкілля відбувається внаслідок вирубки лісів, осушення боліт, розорювання степів і створення водосховищ. Всесвітній день охорони місць проживання заснований для того, аби нагадати всьому людству про те, що ми, люди, є лише частиною природи, живемо і розвиваємося за її законами. Ну, власне, які ж закони і рішення на порядку денному сьогоднішньої парламентської роботи, про це далі. За що відсторонили голову Верховної Ради та коли голосуватимуть за його відставку? Боротьба з поправочним спамом. 11 тисяч правок до податкової реформи розглянуть за скороченою процедурою. Хто ж визначатиме олігархів, якою буде остаточна редакція закону та чи підпише його спікер Дмитро Разумков? І я вже готова представити наших гостей. Ірина Констанкевич, народна депутатка України, яка представляє депутатську групу «Партія за майбутнє», і є першим заступником голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Ірино, рада вітати вас в нашому ефірі. Олег Дунда, народний депутат, який представляє позицію фракції «Слуга народу» і є членом комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Вітаємо вас, пане Олеже. Вітаю всіх, вітаю вас. Ну, перед тим як поставити вам перше питання, додамо інформації. Голову Верховної Ради України Дмитра Разумкова відсторонили від ведення пленарних засідань строком на 2 дні. За це рішення проголосували 240 народних депутатів, з яких фракція «Слуга народу» дала 200 голосів, депутатська група «Довіра» – 18, від групи «За майбутнє» проголосували 16 депутатів, від фракції «Голос» – 3, ну і ще 3 голоси додали позафракційні народні депутати. Причину такого рішення пояснили у монобільшості, яка і ініціювала відсторонення спікера. На думку першого заступника голови фракції «Слуга народу» Олександра Корнієнка, голова Верховної Ради грубо порушив регламент, їдучи не по порядку денному, затвердженому Погоджувальною Радою. Підстави та процедура відсторонення головуючого від ведення пленарного засідання визначається 29-ю статтею Регламенту Верховної Ради. Про це далі коротко інформаційна довідка. У разі грубого або систематичного порушення цього регламенту головуючим на пленарному засіданні за пропозицією не менш як 2 депутатськими фракціями, депутатськими групами або не менш як 1/3 народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради шляхом зібрання їх підписів або комітету, до предмета відання якого належить питання регламенту, після скороченого обговорення Верховна Рада може прийняти рішення про відсторонення головуючого на пленарному засіданні від ведення пленарних засідань на строк до 2 пленарних днів більшістю голосів народних депутатів. Регламент Верховної Ради України, частина 2, стаття 29. Своє відсторонення сам Дмитро Разумков вважає незаконним, але запевняє, що до суду не звертатиметься. Разом з тим, він уже визначився зі своїми цінностями та командою, з якими планує досягати результатів. Тому не триматись за посаду не триматиметься. Для мене парламент є інституцією, яку не можна поплюжити. Я не буду політичні чвари перетворювати в багнюку, якою забризкає парламент. Хочуть йти поза законом, хай йдуть. Сьогодні мені колеги говорили, що ну потім в тебе буде можливість звертатися до суду. Я не буду звертатися до суду. Я дуже хотів вірити, що за ці 2 роки
Ми парламент знову повернули до парламентської роботи. Мабуть, десь я помилився. Помилився і в людях, помилився і в цінностях, з якими вони йшли. Але я точно не помилився в тих людях, які нас сюди делегували, обрали. Пане Олеже, ну, власне, оце реакція голови Верховної Ради, чинного Дмитра Разумкова, поки що на ті події, які напередодні відбувалися у Верховній Раді. Саме за ініціативи монобільшості, яку ви представляєте, яка ваша позиція? Чи були правильними ці дії, чи очікували ви, що це навіть заблокує певним чином роботу парламенту? Ну, те, що відбувається, було прогнозовано навіть місяць тому, бо шановний, і я його поважаю, пан Разумков ще 2 місяці тому став на шлях створення своєї політичної кампанії. Але він, на жаль, для мене, на жаль, і для інших парламентарів, можливо, для держави, цю політичну кампанію створює на конфліктах. Більше того, він шукає конфлікти там, де навіть немає жодного підґрунтя. І кожного разу він градус протистояння, градус цього конфлікту кожного тижня підіймав. Ну, він робив, як всі політики старі, яких ми прийшли змінити, до цього 20 років, коли шукали конфлікту для того, щоб зрости. Я не вважаю, що це доречний шлях для такої поважної особи, як Разумков. Ну, але це його вибір. Більше того, рішення по відсторонення, ми бачимо вже на сьогоднішній день, було правильним рішенням, бо те, що робить пан Разумков, і те, про те, що він говорив, воно дисонує одне інше. Ми тільки що чули про те, як він каже, що він не тримається за крісло, і він готовий далі там працювати для країн і так далі. Але те, що він робить, абсолютно інше. Те, як він зірвав одну погоджувальну раду в понеділок, як він зриває зараз роботу погоджувальної ради, це не державницька позиція. Це говорить про те, що в ньому емоції беруть верх над його державницькою позицією, над державницьким ставленням до його роботи. Замість того, щоб працювати і конструктивно робити на користь країни, він своє особисте бачення політичне ставить понад усе. І фактично саботує роботи всього парламентського органу. Я вибачаю, це неприпустима взагалі позиція. І я все ж таки би радив пану Разумкову, замість того, щоб говорити одне, а робити інше, все ж таки на майбутнє, ми вже розуміємо, що в нього йде майбутня політична кампанія. Все ж таки для його майбутнього краще вже працювати над тим баченням майбутнього України, яке він буде пропонувати громадянам України. А не працювати лише на процедурних питаннях. Бо інакше, якщо він цього не зробить, у нього політичного майбутнього не буде. А я вам бажаю, щоб в нього було політичне майбутнє, і щоб він не став на той шлях Гео Лероса і не продовжує його працю. Давайте послухаємо вашу колегу, пані Ірину. От, власне, яка ваша аргументація вашої політичної сили? Адже за майбутнє також підтримали відсторонення Разумкова на 2 дні. Так, ну, я би розділила це питання на 2 частини. По-перше, що дійсно тут є політична складова і та позиція, яку сформулювала монобільшість, вона була вирішальною, оскільки пан Разумков – це перший номер партійного списку, і, власне, це питання монобільшості, оскільки вони його висували на посаду спікера, і ми вважали, що, власне, перше слово і визначальною є позиція монобільшості і саме слух. Ну, але ми бачимо, що тут об'єдналося кілька складових, і це питання і Офісу Президента, і парламентської більшості, і зовнішніх, так би мовити, сил. До справедливості я би хотіла сказати, що ми обговорювали роботу спікера кулуарно, і я хочу її оцінити достатньо високо, оскільки ми бачимо, що за 2 роки своєї роботи він був рівно віддалений, він дотримався регламенту. Це була достатньо толерантна, виважена позиція спікера, і мені є з чим порівняти з попереднім скликанням. Я пам'ятаю історії з іншими спікерами Верховної Ради, то це чи не найкращий спікер Верховної Ради за рівнем політичної культури, за освіченістю, за політичною толерантністю.
Тому це мої оцінки як народного депутата, яка мала можливість порівнювати і спостерігати впродовж цього часу. Щодо позиції уже монобільшості, ми її підтримали, тому що ми проти того, щоб був конфлікт, щоб власне була криза парламентська, щоб це розбалансувало роботу Верховної Ради. Ми дуже не хочемо, щоб в час, коли в країні от питання тарифів, субвенції, бюджету, зараз ми мали велику кількість невирішених питань. Я хотів би додати, тут з пані Іриною лише можна погодитися. Дійсно, пан Разумков за півтора роки своєї роботи, як мінімум, він був, працював фахово, був один із найкращих спікерів. Що сталося за останні два місяці і чому він вирішив покинути роботу такого бюрократа-апаратчика і зробити, яку він виконує досить фахово? Я бачу про те, що якщо Разумков, там, наприклад, поставити на посаду там, голови Офісу Президента, там, на будь-яку бюрократичну роботу, кращого за нього важко знайти. Але чому він замість працювання в цьому напрямку вирішив стати конфліктним, скандалістним політиком, ну, я не розумію. Пане Олеже, для вас особисто достатньо юридичної аргументації для відставки спікера? Тому що опозиція вже вам закидає те, що голова парламенту, він голова усього парламенту, не лише монобільшості. Голова парламенту – це друга людина в країні, але згідно Конституції. Але якщо він зриває Погоджувальну раду, якщо він зриває роботу парламенту і робить, я ж кажу, саботує, ну, це не лише спікер, як мінімум. Панове, от, власне, пані Ірина наголосила на тому, що проголосували за відсторонення Разумкова на два дні, оскільки проти парламентської кризи. А в тій ситуації, якій сьогодні опинилася Верховна Рада, як вона буде працювати далі? І чи відбудеться Погоджувальна Рада, чи є у вас інформація? Ну, як нас сьогодні, за яким сценарієм може працювати Верховна Рада, оскільки не затверджений порядок денний? Ну, я думаю, що зараз буде винесений порядок денний, і ми спробуємо, власне, проголосувати. Ну, але я не знаю, що всередині вирішує монобільшість. Наша група – це понад 20 депутатів, і цього недостатньо. Ми готові підтримати той порядок денний, тому що там є низка економічних законопроєктів, є соціальні, є питання, які стосуються освіти, вони вкрай важливі. Тому ми будемо підтримувати все, аби Верховна Рада України працювала. Пане Олеже, але порядок денний – це саме от той порядок денний, який став який не затверджений Погоджувальною Радою, і тому в цьому там проблема. Скоріше за все, ми будемо голосувати кожне винесення на розгляд кожного окремого питання, і, до речі, тут буде дослуховуватися хай пані Ірина. Не принижує важливість своїх депутатів, своєї фракції та інших фракцій так само. Я нагадаю, що навіть маючи на монобільшість, все ж таки «Слуга народу» дуже часто дослухається до позицій інших фракцій і за багато законопроєктів голосували разом. Тому, пані Ірино, я думаю, що ми і так далі, і з вами, і з іншими фракціями будемо конструктивно працювати. Пане Олеже, це означає, що по суті сьогодні може бути будь-який законопроєкт винесений на розгляд, який є в порядку денному сесії? Це буде вирішувати депутат. Депутати вже, скоріше за все, в сесійному залі. Ну, а ми продовжуємо. Так звану податкову реформу Зеленського можуть проголосувати вже цього тижня. У фракції «Слуга народу» визначилися піти по спеціальній скороченій процедурі розгляду. Монобільшість застосувала її знову, аби боротися із поправочним спавом і не заходити в довготривалий розгляд податкових змін. Щоправда, депутати від опозиції критикують не лише скорочену процедуру розгляду проекту, а й ухвалення самого закону. Нагадаємо, що документ під номером 5600 є бюджетонаповнюючим та має принести до кошторису наступного року близько 30 мільярдів гривень. Уряд вже врахував ці кошти в дохідну частину бюджету 2022, втім остаточна цифра можливих надходжень до бюджету достеменно невідома, так само, як і остаточна редакція податкових змін. Давайте послухаємо, що з цього приводу говорять депутати від різних політичних сил. Мені здається, що ганьба – це коли вноситься до законопроекту 11,5 тисяч поправок, аби завалити законопроект про внесення змін до податкового кодексу, який усуває дисбаланси в оподаткуванні, усуває ту всю політичну корупцію, яка накопичилася в податковому кодексі за 30 років, і робить оподаткування єдиним для всіх, робить його рівним для всіх накопичує, надходить до бюджету завдяки цьому закону 30 мільярдів гривень, які, до речі, в бюджеті до другого читання будуть відображені. В той час, коли зростання цін захлинуло країну, коли ніхто не розуміє, що буде відбуватися з тарифами, коли всі знають, що пенсії вже доведені до такого мінімуму, що люди виживати не можуть, 5600 для того, щоб ще обкласти аграріїв податками на землю, у кого є паї.
Пані Ірино, ну, от, власне, як ви оцінюєте відповідний документ? Чи будете його підтримувати ухвалення у сесійній залі? Адже от, одні говорять, представники монобільшості, що це боротьба з політичною корупцією, а інші говорять, що цей законопроект спрямований прямо проти людей. І, до речі, теоретично він може навіть сьогодні з'явитися в порядку денному, якщо кожне питання да, може бути внесено. Найперше, я хочу сказати, що я остаточної таблиці не бачила, і тому я не знаю, що лишилося в остаточній версії. Ми бачили те, що було написано. Чи побачите ви її, коли скорочена процедура буде розглянута? Ми готуємося до того, що вже побачити спільно із колегами-експертами, юристами-економістами, і ми вже знаємо, що багато з тих норм дражливих, драстичних і таких вкрай дискусійних, їх уже немає. Навіть в залі говорили про те, що він вихолощений, цей законопроект, і лишилося кілька норм, які більшою мірою стосуються дійсно аграріїв, вони там є. І тому оті очікування на мільярди, які прописані в бюджеті, вони будуть значно менше. Тобто це вже буде не 30 мільярдів? Це буде вже не 30 мільярдів, але знову ж таки, я тільки покликаюся на думки тих, хто бачив, що буде враховано. Я остаточного варіанту не бачила. Я чула, що називається цифра 20-23 мільярди, навіть не 30. А за першими показниками було 45, наскільки мені відомо. Тому багато із тих найбільш таких ризикованих, небезпечних суперечливих для і дражливих для суспільства норм їх уже немає. Наскільки цей закон буде ефективний для наповнення бюджету, ми будемо бачити в залежності від таблиці, і тоді, коли економісти скажуть, і фінансисти, і податківці скажуть свою думку. Але однозначно я мушу сказати, що якщо ми хочемо, щоб працювала економіка, нам треба внормувати податкову політику. Але, знову ж таки, не за рахунок малого і середнього бізнесу, не за рахунок звичайних людей. Я вважаю, що це значною мірою повинно стосуватися тих великих гравців на економічному ринку нашому, і вони мають відповідно до своїх доходів сплачувати і податки. Пане Олеже, а стосовно процедури, ви напередодні проголосували скорочену процедуру, але нагадаю, що така процедура скорочена до законопроекту про боротьбу з олігархами вже призвела до того, що ми не розуміємо, яка остаточна редакція, тому що говорять, що 3, як мінімум, взаємовиключні поправки були враховані до однієї зі статей. За яким сценарієм підете тут? Там інша була трошки процедура по олігархах, і, наскільки я розумію, пан Разумков вже подана остаточна версія на підпис, яку він відмовляється підписати. Я думаю, там це питання вирішать. Відносно 56.00, ну дивіться, якщо у вас є законопроект, він, як пані Ірина сказала, є дискусійний, можливо, десь суперечливий, але для цього і є сесійна зала депутати, які повинні розмовляти і знаходити компроміси, конструктивну роботу. Замість цього ми бачимо, що деякі там фракції починають засипати, щоб взагалі заблокувати роботу Верховної Ради. Це не є конструктивним, і вони повинні розуміти, що на будь-який тим прийом знайдеться інший для того, щоб зробити роботу більш конструктивною. Ну, не треба розуміти, що одна чи дві людини може це заблокувати. Треба шукати які точки дотику відносно того, як зробити той чи інший закон краще, а не намагатися запихнути там будь-що, замінювати одне слово на інше, умовно кажучи. Більше того, я можу свій приклад навести. Я не повністю погоджуюсь з цим законопроектом 56.00. Я вважаю, що він не все допрацьовує. Він не вирішує проблему, наприклад, оподаткування надприбутків на українській сировині. До речі, ті ж аграрії. От вони там сльози льють, а у них зростання за останній рік на їх продукції на світових біржах в 2 рази. Ну, це прибутки куди? Це прибутки на сировині, в першу чергу. І цей факт там не прописано, яким чином Україна як держава до цього відноситься. Це і стосується і залізної руди, і металів, і вугілля та іншого, яке зростає і повинне надходження збільшитися до українського бюджету. Розуміючи це, але розуміючи, що потрібно зробити перший шлях. В цілому не погоджуюсь з деякими нормами. Я ж не блокую це. Я намагаюся переконувати. Більше того, я говорю для себе, окей, ми зробимо перший шлях, і далі будемо робити і другий, третій, четвертий, і це вже робити на користь країни, а не засипаю неконструктивну сесійну залу. Пане Олеже, ми вже через хвилину маємо передавати слово у кулуари Верховної Ради. Пані Ірино, стосовно роботи вашої комітетської, середа традиційний день засідань комітетів, що з ключового винесено на обговорення? Найголовніше, на які б я визначила теми, це питання, яке стосується соціального захисту дітей,
ідеї, і оскільки зараз відбувається істотне реформування соціальної сфери в нашій державі, було створено Міністерством соцполітики таку службу, яка об'єднала і дорослих, і дітей. Так ось комітет пропонує створити окрему службу соціальну, яка би опікувалась дітьми. Це перший головний і магістральний напрямок, другий важливий напрямок, який стосується питань національної пам'яті. Ми вважаємо, що формувати ідентичність ми маємо, спираючись на національну пам'ять і на її меморіалізацію. І окремо питання культурної субвенції і підтримки культури, і, зокрема, і медіа, все, що включає в цей блок. Пане Олеже, ваш що профільний комітет... Що у вас, на чому ви, можливо, будете наполягати? Наш профільний комітет, ми фактично завершили децентралізацію, так звану. Там залишилось вже небагато роботи. Основна робота, яка в комітеті на сьогоднішній день ведеться, це, в першу чергу, реформування будівельної галузі країни, бо вона є однією з важливих наріжних каменів економіки. І зараз іде напрацювання до законопроекту по реформуванню ДАБІ. Там більше, близько 3000 правок, і ми вже 4 тижні сидимо там на підкомітеті. Я думаю, ще місяць будемо. І це є головний законопроект, який комітет там в цьому році повинен ухвалити і винести на друге читання до зали. Пану, ми вам бажаємо продуктивного дня, незалежно від того, що порядку денного поки що немає. Бажаємо вам його все ж таки знайти по цьому компроміс. Знаю. І почути в тому числі різні депутатські Ірина групи. Ірина Констанкевич, народна депутатка від групи «Партія за майбутнє». Олег Дунда, народний депутат, який представляє позицію фракції «Слуга народу». Дякую. Панове, дякую вам гарного за розмову. Дня всім. Ну а ми передаємо слово у кулуари Верховної Ради, де вже перебуває наша знімальна група і наша колега, співведуча Олеся Ніцевич. Олесю, доброго ранку і тобі слово. Вітаю вас, колеги. Дякую. Вітаю всіх глядачів, які зараз дивляться нас у ці хвилини. Дякую за вашу увагу. Ну, питання бюджету та опалювального сезону відійшло на другий план, як ми бачимо, тому що перше питання – це відсторонення від ведення пленарних засідань голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. От за мною у кулуарах Верховної Ради знаходиться депутат, який представляє фракцію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яка не підтримала відповідну ініціативу, пан Вадим Івченко, якого ми розпитаємо. Чому? Пане Вадиме, вітаю вас. Доброго ранку. Пане Вадиме, ну, очевидно, що дане питання обговорювалося всередині вашої фракції. Ви не підтримали, як я вже зазначила, відсторонення Дмитра Разумкова від ведення засідань. Чому? Яка аргументація? Ну, ви знаєте, що вчора було все ж таки проголосовано, і Дмитра Разумкова відсторонили на 2 дні. Але аргументів щодо відсторонення не було. Всі фракції питали, які ж саме аргументи, порушення регламенту, які були порушення, які Корнієнко. Саме порушення регламенту. І фактично їх не було, назвали там певні статті, зізналися на ці статті. А це означає, що аргументів немає, тому фракція «Батьківщина» вирішила не підтримувати відсторонення. І сьогодні я боюсь, що спочатку виступлять депутати, а потім нас знову закриють засідання. Ви попереджаєте того... моє наступне питання, пане Вадиме. Тобто, як буде працювати Верховна Рада цього тижня? Пленарний тиждень, бюджетний процес, вже опалювальний сезон, пандемія в кінці кінців. І що робити? Да, на жаль, ні тарифи, ні соціальні закони, ні пандемія, ні бюджет нічого не зупиняє, скажімо, фракцію «Слуг народу», щоб вони змінили спікера на більш лояльного для себе. І це означає, що сьогодні теж Верховна Рада працювати не буде. Завтра першим питанням буде винесено питання відсторонення голови Верховної Ради і обрання нового. Після цього вони проголосували вчора, це 56-00, це законопроект, який вводить додаткове навантаження безпосередньо на малий середній бізнес, на 4 мільйони сільських жителів, які будуть сплачувати один податок з гектару, назвали його антиолігархічним, а фактично цей законопроект буде покладати додаткові податки на людей. І потім вони цей закон будуть протягувати, по процедурі вони вже проголосували, і далі вони будуть пропонувати свій порядок денний. Будемо дивитися, який це порядок денний на сьогоднішній день, якщо вони рахують, що пан Разумков невірно ставив і робив пріоритети в порядку денному. Пане Вадиме, чи є вже інформація, хто може стати новим главою Верховної Ради? Ну, мені здається, це буде пан Стефанчук.
І поряд з ним посадять, я думаю, пана Корнієнка, щоб вже Стефанчук був точно лояльним до кінця лояльним до влади. Пане Вадиме, яка ситуація із законом про статус олігархів? Тому що там вийшла через розгляд за скороченою процедурою деяка колізія, коли ухвалили три правки, яка суперечить одна одній. Я думаю, закон про антиолігархічний закон, він буде підписаний вже новим головою Верховної Ради. Такі вони редакції, починають, які ухвалили? Вони починають робити маніпуляції через регламент і стенограму, через юридичне управління. І це фактично дасть змогу цей закон потім обнулити або обжалувати там як в адміністративному, так і в конституційному судах. Але маніпуляції в стінах Верховної Ради ніколи не сприймалися суспільством, в тому числі і тими депутатами або фракціями, які приймали участь, ну які є в залі Верховної Ради і приймають участь у голосуванні. І я вам скажу більше, ми завжди звертаємось до європейців. Так ось Петер Кокс, який допомагав робити реформу парламенту ще минулого скликання і цього, він сказав одну важливу річ. Тоді буде справжній парламент, коли більшість буде поважати голос меншості, і меншість буде сприймати більшість. А у нас відбувається навпаки. У нас хочуть поставити не голову Верховної Ради, а голову фракції «Слуг народу». У нас не ставлять в порядку денним законопроекти від опозиції. І фактично далі, я бачу, затягують демократію в парламенті. А це означає, що ще один орган, який буде узурпований монобільшістю і владою президента Володимира Зеленського. Пане Вадиме, законопроект 5600, як його ще називають, ресурсний, також резонансний. Що буде з ним? Адже я кажу, що це бюджетонаповнюючий і має принести до державного бюджету на 2022 30 мільярдів. Однак вже це буде більш відомо після розгляду у профільних комітетах. Ви представляєте комітет з питань аграрної політики. Я хотів сказати, що даний законопроект, який назвали антиолігархічним, він таким не є. Все те, що стосується олігархів, прибрали. Натомість там залишили приблизно 24 мільярди, з них 19 вони хочуть зібрати з людей, 4 мільйони селяни обкласти кожен гектар податками. І друге, це 6 мільйонів вони хочуть забрати з малого і середнього бізнесу різними способами оподаткування, в тому числі забороняючи малому бізнесу займатися певними видами діяльності, щоб мати спрощену систему оподаткування. Ось і все. Тому мені здається, це закон не антиолігархічний, а закон, який направлений проти інтересів дрібного і середнього бізнесу і взагалі проти селян, тому що максимальне навантаження буде саме на селян. Пане Вадиме, ну він також є пропозиція розглянути цей законопроект за скороченою процедурою. Так, вони проголосували скорочену процедуру. Зараз фракції готують по 5 правок, які вони будуть озвучувати. І, звичайно, ця процедура дозволяє також ставити правки на підтвердження. Тому ми готуємо правки на підтвердження, щоб голос депутатів звучав в залі і позиції депутатів теж звучали в залі. Пане Вадиме, які пропозиції у вашого комітету з питань аграрної політики? От все-таки повертаємось до бюджету. По-перше, ви знаєте, мені здається, що по аграрній політиці знову програний бій. Я не знаю, хто тут винен, але обіцяли 1% з бюджету, натомість дають стільки ж, скільки в минулому році. Тобто всі галузі підвищуються, аграрний сектор – ні. Друге, не дають змогу зробити міністерства з відповідними функціями і повноваженнями. Це знову програний бій. І третє, я не розумію, рік вже існує міністерство, я не розумію, а які ж пріоритети? Ми створюємо дрібний бізнес, ми створюємо кооперацію, ми відкриваємо інші ринки, ми започатковуємо торгового аташе в кожному посольстві, ми пропонуємо свої товари суспільству, світу, скажімо так. Ми робимо максимально задля того, щоб український фермер легко потрапляв на полиці ретейлу. Розумієте? Що ми робимо? Нічого того, що я назвав, не робиться. І мені здається, тут потрібно задуматись і очільникам міністерства, і тут потрібно задуматися аграрному комітету, що на сьогоднішній день по аграрній тематиці програється повністю, скажімо так, бій, оскільки ми
як депутати аграрного комітету, ми маємо чітко розуміти, чому ми не можемо 1% відстояти. Ми маємо чітко розуміти, чому не запроваджується аграрне те, чому ми не відкриваємо нові ринки, ну і так далі, і так далі. Я вже не кажу про ціну на газ і про збільшення буде собівартості врожаю і так далі. Я вам дякую. Питань багато у вас, а у звичайних українців їх ще більше. Сподіваємося отримати відповіді. Дякую за вашу увагу. Вадим Івченко, який представляє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у парламенті, був з нами. Ну, а я передаю слово моїм колегам.